6 претендентів на 6-те місце. Гаряча путівка до зони УЄФА лише одна, а бажаючих ого скільки. Двоє із них, Таврія та Волинь, розпочали 27-й тур матчем у Сімферополі. Шиндер та Фещук у Таврії, Будко у Волині. Усі вони могли забивати до перерви. А у середині другого тайму сталися найбільш суперечливі епізоди матчу. Гігіадзе та Коробка по разу впали неподалік воріт Ндоє, але у обох епізодах свисток судді промовчав. Як тільки для столичного Арсенала запахло смаженим, себто вильотом зі списку претендентів на шосту сходинку, команда одразу активізувалася. І як? Розбила прямого конкурента, донецький Металург на його полі 5-1. Бальзам на душу прихильників Арсенала після 3 поспіль поразок і заспокійливе для головного тренера Юрія Бакалова. У першому таймі забивали Шацьких, Мазілу та Богданов, у другому – Аржанов та Самодін. Гол Металурга Фернандеша на 89-й хвилині лише трішки розбавив еліксир арсенальського щастя. Боротьба Арсенала та Оболоні за неофіційне звання другої команди столиці, схоже, набуває нового історичного значення. Як і суперники-каноніри, пивовари продовжують гонитву за 6-м місцем. Чергові домашні очки команда Сергія Ковальця здобула у зустрічі з одним із претендентів на виліт – Іллічівцем. Атаки Оболоні принесли результат на 75-й та 80-й хвилинах. Відзначилися захисник Пластун та нападник Мандзюк. 3-0 з Кривбасом у минулому турі, 3-0 з Запорізьким Металургом у турі поточному. З локальними дербі у Дніпра цієї весни повний порядок. З лікарняного до стартового складу Дніпрян повернувся Коноплянка. Це був перший привід для радості Хуанни Рамоса. Другий – це дубль Гладкого, який замінив у стартовому складі найкращого снайпера ліги Селезньова. Третій – м'яч капітана Русола, який набирає форму після тривалого лікування травми. Четвертий – просто потрібний результат для продовження гонитви за друге – лігочемпіонівське місце. Ворскла в звітному турі гарантувала собі місце в прем'єр-лізі на наступний чемпіонат України. Це сталося після перемоги полтавців над Зорею вдома. Ворскла виграла 1-0 завдяки м'ячу, який на 85-й хвилині гри забив Василь Сачко. Луганці, які зазнали 4-ї поспіль поразки в чемпіонаті, тепер думають лише про те, як би залишитися у вищому дивізіоні на наступний сезон.